Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Шаркус. І в цьому відео я вам покажу і розкажу, скільки мені вийшло заробити за попередній місяць на моєму ютуб-каналі і на моєму сайті. Це є рубрика, яку я записую на своєму ютуб-каналі кожного місяця. Про це просив мій підписник і, в принципі, вам така рубрика подобається. Nice. Якщо вам така рубрика цікава, обов'язково тисніть лайк авансом. Якщо вам не сподобається відео, в кінці можете його забрати. Ну і обов'язково пишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я і надалі продовжував дану рубрику. І обов'язково підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Ну що ж, друзі, ми переходимо до моєї творчої студії. Як ви бачите, це є ось така статистика. Тут все відображається. Все, що вам потрібно знати, ви знайдете в цій творчій студії. Також ви можете за допомогою своєї творчої студії оптимізовувати ваші наступні ролики або попередні. Бачимо, що у мене за попередній місяць, тобто за січень місяць, у мене 67 300 переглядів. І це досить таки непогано, тому що свята, ви знаєте, на Західна Україна, в мене канал ведеться українською мовою, і більшість моєї аудиторії це все з Західної України. Тим чином люди святкують і мало б бути менше переглядів, але все-таки класно. Я радий, що мені вдалося зацікавити аудиторію, і вона дивилася мій ютуб-канал і пробувала заробляти гроші в інтернеті. Таким чином, друзі, 67 300 переглядів за січень місяць. Ну і давайте перейдемо до наступної вкладки, це перегляди в годинах, тобто загальну кількість моїх відеороликів подивилось майже на 3 тисячі годин. За попередній місяць на моєму ютуб-каналі збільшилось підписників на 949 чоловік. Я реально кожному дякую, хто підписується, хто ділиться моїм відео з друзями. Таким чином ви допомагаєте розвивати мій ютуб-канал, який я веду українською мовою, і розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Ну, непогано, так? Майже тисячу чоловік прийшло за попередній місяць. Ну і ця цифра, яка вас найбільше хвилює, яку ви хочете знати, скільки ж все-таки можна заробляти на україномовному ютубі. Як ви бачите, друзі, це є $266. Так, цифра малесенька, тобто порівняно з іншими місяцями, давайте я вам покажу, бачимо, що січень місяць 2021 року у мене був $679. Друзі, це у два рази менше, ніж навіть більше, ніж два рази менше, ніж на даний момент. Я не знаю чому, але у мене статистика впала і за тисячу переглядів мені платять вдвічі менше. І якщо навіть подивитися по переглядах, тобто в січні місяці у мене було 100 тисяч, а на даний момент у мене 67 тисяч. Тобто бачимо, що сума відрізняється дуже сильно і майже в два рази, а то й більше. І ось такий мій дохід за січень місяць. Давайте перейдемо до вкладки дохід, я вам більше детально розкажу і покажу. Бачимо, що в принципі, так як я казав, статистика впала. Тобто зараз за попередній місяць, як ви бачите, ціна за 1000 показів впала на 12%, а ціна за 1000 рекламних показів впала на 13%. Таким чином, звичайно, що зменшується мій загальний дохід. Ну, нічого страшного, я далі продовжую вести свій ютуб-канал. Я можу вам показати нижче, тобто бачимо, що серпень місяць був такий більш-менш найпродуктивніший. І давайте, що це є, ще жовтень місяць, $340 я заробляв у місяць. Зараз ціна впала, грудень вже пішов до $280 і січень вже до $266. Тобто не знаю, чому падає ціна за рекламні покази. До речі, якщо хтось з вас знає, пишіть в коментарях, мені буде цікаво. Ну і давайте перейдемо тепер до мого сайту. Давайте я горну вниз і покажу, скільки відвідує мій сайт кожного дня. Ну там плюс-мінус, так? Як ви бачите, 626 людей майже кожного дня відвідує мій сайт. Це небагато, друзі, це є дуже мало. Малесенька кількість людей, і це в загальному трафік з мого ютуб-каналу або з мого телеграм-каналу і інших соціальних мереж. До речі, які всі є в описі і в закріпленому коментарі. Підписуйтесь, я буду радий кожному з вас. Тепер перейдемо до того, скільки ж я заробляю. Як ви бачите, за сьогодні мені вийшло заробити $7.90. Завчора $13.33. І за останніх 7 днів я заробив $123. Це вже якби частина пішла до загальної суми заробітку. За цей місяць в мене на даний момент це є $21.23. Це є за 2 дні, друзі, тому що сьогодні друге число. І найголовніша цифра, яку ви хочете, напевно, побачити, що $564.13 мені вийшло заробити зі свого сайту. Це тільки свого сайту. Тобто сюди ще поступить ось ця цифра, де вона є за січень місяць, $266, поступлять на мій AdSense аккаунт, але це вже буде приблизно 10-11 числа вони поступають якби гроші з Ютубу на AdSense аккаунт, і 20, 21, 22 числа вони приходять на мою карту. Ви ще також питаєте, чи потрібно мати на YouTube каналі 1000 підписників, щоб підключити AdSense до вашого сайту. Ні, друзі, AdSense взагалі, тобто YouTube взагалі не має ніяких відношень до вашого сайту. Ви підключаєте AdSense до свого сайту, і у вас там може бути 3 відвідувача, 4 відвідувача. Головне, щоб сайт був наповнений. Як ви бачите, у мене все тут заповнено, тобто багато вже є ось таких статтів, де я розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Як тільки я перший раз підключав
партнерську програму AdSense, мені два рази відмовили через те, що в мене в більшості тут все було порожнє. Тобто я переходив, наприклад, на вкладку мотивація, тут нічого не було. Заробіток в інтернеті на криптовалюті, AirDrop, безкоштовна роздача криптовалют. Тобто всюди тут є якась інформація і немає жодного там, наприклад, вільного поля. Таким чином, якщо у вас все це буде заповнено, у більшості випадків AdSense підключає. Знову ж таки, ні в якому випадку не можна робити копірайт. Тобто, якщо ви копіюєте, вставляєте і таким чином публікуєте ось таку інформацію на вашому сайті, тому що алгоритми все це побачать і, можливо, в подальшому можуть просто заблокувати ваш AdSense аккаунт. Тому ось такі цифри, друзі. Бачимо, що, наприклад, зараз $564 і плюс, давайте порахуємо ще $266. Це получається плюс-мінус $820. $820 мені вийшло заробити за попередній місяць на моєму сайті, на моєму YouTube-каналі. Хтось скаже мало, хтось скаже багато, так? Я знову ж таки кажу, це для когось мотивація, а для когось це черговий спосіб написати якийсь негативний коментар. Я стараюсь донести вам те, що, в принципі, зараз в Україні можна заробляти $1000, займаючи своїм хобі. Що заважає вам створити ваш YouTube-канал? Взагалі без вкладень. Тобто ви ні копійки не вкладаєте, ви створюєте свій контент. Звичайно, що зараз для того, щоб стати якимось популярним і заробляти там десятки тисяч доларів, потрібно працювати над цим, потрібно створювати цікавий контент, щоб люди хотіли дивитися. Але бачимо, що мій канал, 20 тисяч підписників, в загальному мої відео зараз, ну там трошки піднялася статистика, дивляться 600-700 людей, ну бачимо, тут знову ж таки трошки впала, 200-250 перегляд. Ну я надіюсь, це все стабілізується і в середньому там, наприклад, 400-600-700 людей дивляться мій YouTube-канал, тобто нові відео. І бачимо, що є ось такий, в принципі, непоганий фідбек, тому що навіть $266 мати зараз в Україні, друзі, це є, напевно, що середня зарплата в Україні. Тому, друзі, сьогодні ось таке відео, де я розказав, скільки мені вийшло заробити за січень місяць на моєму YouTube-каналі і на моєму сайті. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам таке відео, чи хочете ви продовження, і щоб я кожного дня знімав ось таку рубрику і відчитувався кожного місяця, що мені виходить заробляти з мого YouTube-каналу і з мого сайту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мене, ставите лайки, ділитесь цим відео з друзями. Ви добавляєте розвивати мій YouTube-канал, який я знову ж таки веду тільки українською мовою і розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Всім пока, до наступного видео.